не скільки як статистика по відношенню до вартості, скільки того, а чого в країні за 2004 рік тільки 900 штук осіб задекларували доходи від оренди. Чому не працює цей напрямок? Що не так з податковим кодексом? Що необхідно зробити для того, щоб закон, який передбачає декларування в цій частині, допоміг, в тому числі внутрішньо переміщеним особам, проживати абсолютно в зрозумілий спосіб, отримувати допомогу на проживання і для того, щоб захищеність обох сторін, і орендаря, і орендодавця, були максимально